Злива не завадила чернігівським активістам провести символічну акцію щодо заборони телеканалу «Інтер». Організатор заходу Олександр Ясинчук кувалдою розтрощив телевізор, по якому уявно транслював ватний канал. «Бендеровці, фашисти, крепи православні Руса, жиди погані, Путін, діти, брати ми, ну, іди, зомби, воротіри зомби, зараз припинимо все. Путін, віді війська, фашисти, крепи православні. Співорганізатор акції Юніс Аскеров заявив, що мета заходу – зупинити діяльність не тільки «Інтера», а й інших, на їхню думку, проросійських каналів, зокрема України. «Передача – це чорне дзеркало, куди ходять політики з усіх, там, «Батьківщина», «Свобода», БПП, «Партія простих людей». Вони пропагандують, ну, їх люди дивляться, і вони пропагандують цей антиукраїнський канал. Найближчі акції будуть приблизно 11 числа в Києві вже під каналом. Низка громадських організацій передала звернення до політичних партій бойкотувати ефіри «Інтера». Найколоритнішими його підписантами була газета «Прочитай, передай далі» та громадська організація «Тигри визволення Шерстянки».